Привезена до архікатедрального собору чудотворна Зарваницька ікона – єдиний український образ, який коронували у Ватикані, зауважує отець Павло Василь Рапелла. Урочисту церемонію свячення провели торік у жовтні. Щоб подивитися на коронацію, на площі Святого Петра у серці католицької столиці зібралися віряни з усього світу. Вона була виставлена біля головного престолу під час святої літургії, яка була присвячена проголошенню мучеників для Латинської Америки. Було присутньо десь біля 50 кардиналів, понад 100 єпископів, понад 500 священників і десь між 1,5 і 2 мільйони паломників. Перед святою літургією папа Франциск благословив корони для цієї ікони. Удостоїлась такого запрошення ікона неспроста, пояснює отець Павло Василь. Вона врятувала не одне життя, зцілювала і мігрені, і рак. Рани на лиці, хвороби очей, рани на ногах, хребтові грижі, пухлини на кишечнику. Дуже-дуже різний спектр хворіб, від яких люди були зцілені. І ці всі свідчення були зібрані, так, і представлені до Риму. І комісія вивчила, побачила, що це є серйозні свідчення, і на знак визнання ікони, що вона дійсно є чудотворна, папа благословив корони, і вона була коронована. Ікону називають паломницькою, адже вона встигла побувати в Італії, у Відні та Будапешті. До Тернополя образ привезли у суботу, аби торкнутися до святині. Сотні людей у катедрі очікують своєї черги. Десь півгодини спеціально приїхала до образа. Дуже такі тривожні відчуття. Щиро дякую Матінці Божій за те, що вона дає нам щастя, здоров'я, за сім'ю, за дітей. І ще дякую. Ми прийшли до Святої Богородиці помолитися, попросити здоров'я для наших дітей, внуків, миру, спокою в Україні. Це все добре. Так я все, як приходжу до таких святих місць, я дуже все хвилююся. Пробуде ікона тут до суботи, 17 лютого, і помандрує далі. На Великдень повернеться до Марійського духовного центру у Зарваниці.